Наш ефір триває. До студії завітали міський голова Руслан Марцінків. Доброго вечора. Доброго вечора. Та директор комунального департаменту Михайло Смишак. Вітаю вас. Доброго вечора. Пане голово, хочу почати з того, як загалом пройшли Великодні свята. Чи були які події певні загалом, як правопорядок забезпечився і загалом на якому рівні все відбулося? Ну, насамперед хочу сказати, що все відбулося добре. Хоча святкування продовжується, зараз по всіх мікрорайонах відбуваються продовження українських гаївок, українських таких традицій. Дуже було приємно, що цього року майже біля кожного храму, майже в кожному мікрорайоні відбувалися такі заходи. Я був присутній на декількох, і в мікрорайоні Княгинин, і біля катедри дуже чудові такі українські гаївки. Був присутній на відповідних святкуванні храмового свята, бо наш катедральний собор, він носить ім'я Святого Воскресіння, тому 7 числа я був там. І атмосфера дуже чудова. В принципі, місто підготувало, незважаючи на те, що часу було мало після того, як сніг зійшов, то фактично було тиждень-півтора. Але місто більш-менш було приведене до порядку, хоча робота не припиняється. І дуже багато зараз ми зусиль докладаємо, щоб після такої зими наша поливальна техніка, наші пилососи працюють в центральній частині міста, по вулицях. Можливо, ще не всі вулиці відчистили, але почали з таких пріоритетних центральних вулиць, вулиць магістральних, і зараз переходимо в мікрорайони. Люди працюють, роботи насправді є дуже багато по напрямках. Це і прибирання, це і поточний ремонт доріг, зараз озеленення пішло, тобто квіти, висаджування, поправити дерева, насадити нові дерева. Продовжуються толоки, от в суботу будуть відбуватися у трьох мікрорайонах толоки, тобто продовжується ця робота. Ну, хочемо місто привести до такого належного порядку до Дня міста. Окрім того, після поточного, паралельно з поточним ремонтом зараз піде розмітка, тобто будемо робити розмітку по місту, є вже затверджений план. Далі продовжуємо зупинки встановлювати, сучасні такі скляні для громадського транспорту, табло для громадського транспорту. Ну, багато таких речей, які ми маємо підготувати до Дня міста. Окрім того, буквально вже зараз розпочинається капітальний ремонт. От сьогодні розпочали асфальтувати вулицю Дучимінського. Надіємося, буде паркова Сухомлинського, плануємо повністю заасфальтувати. Вовчинецька, перша частина, друга частина. Тобто трохи вже техніка виїжджає. Тобто техніка виїжджає, ремонтує. Можливо, не все так от відразу, але з кожним днем все більше і більше бригад приступає до цієї роботи. І надіємося, що ця робота буде зроблена протягом цих декількох тижнів. Місто підготується до Дня міста, до святкування Свята Матері, до... У нас буде фестиваль «Карпатський простір», тобто дуже багато буде іноземців, подій, тому ми треба працюємо. Треба підготуватися. Є телефонний дзвінок перший. Доброго вечора. Доброго вечора. Вечір. Доброго вечора. Я до міського голови, до пана Марцінкова. Прошу. Прошу. Я жителька Довженська 1Б. Угу. Двоповерховий будинок. Так, так. Стали на баланс балки сервіс. Нічого не робиться. Світло нам в під'їзді виключили. Біля будинку, от я пенсіонерка, я прибираю, бо мені просто стидно, що люди ходять і пальцями показують. Страшне, що робиться. Там взагалі нічого, нічого. Я дзвоню до того начальника чи директора, ага. Не знаю, що від... Він каже, ми вас не приймали. Ну як не приймали, як люди мають субсидії і все, і оплачують. Спасибі. Зрозуміло, дякую. Може, Михайло... Пару слів скажеш про так, дійсно, там є один будиночок між будинків МЮК, дирекції замовника, який переданий на Балтію сервіс, двоповерховий. І є інша ситуація, і зі слів директора Балтії сервіс, дуже багато мешканців, вони просто відмовляються від послуг їхніх і відмовляються, власне, платити. Ми переговоримо, звичайно, що з керівником. Я думаю, що ми розберемося в даному питанні. Якщо будинок вони не зняли з обслуговування, бо мешканці не відмовилися від їхніх послуг, то обов'язково ми там наведемо порядок.
Я хочу додати, але мешканці будь-якого будинку сьогодні мають вправі визначати управителя. Тобто, якщо Балтія Сервіс не справляється, можна визначити іншу. Єдине, що були такі компанії. Але для таких будинків, як двохповерхові, найкраща форма десь управління – це ОСББ, створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, бо це є можливість брати участь у міських програмах, наприклад, програмі розвитку місцевого самоврядування, у бюджеті участі, в програмах, які фінансуються через департамент житлово-комунального господарства. Тобто я би радив все-таки з-поміж себе вибрати якогось начальника, створити ОСББ і щоб працювати в такому напрямку. Я розумію, що це важко, особливо там, де є старше покоління, але ми маємо сьогодні приклад, там понад 300 ОСББ створених в місті Івано-Франківську, які активно працюють, які показують результати. І останній конкурс – це 120 переможців саме в категорії ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, об'єднання співвласників. І надзвичайно важливо, що люди мають можливість змінювати. І сьогодні діє ця програма, 40 тисяч гривень ми даємо будинки, якщо вони нижчі 4 поверхів. Тобто це все-таки якась уже копійка, яка можна, цього року, наприклад, можна зробити під'їзди, наступного року можна зробити щось, труби, там можна дах підрихтувати. Це вперше за роки ми вкладаємо такі кошти саме в будинки, де створені ОСББ і де люди об'єднуються. Тому радимо створювати ОСББ, і хто нас дивиться, ризикувати, по-хорошому ризикувати і об'єднюватися. Ще телефонний дзвінок маємо. Доброго вечора. Христос воскрес. Воістину воскрес. Скажіть, будь ласка, обіцяли, коли буде хороша погода, ремонт завершити прибудинкової території на вулиці Карпатській. Лишився 10-й номер без лінійної каналізації, без тротуарів, без під'їзних шляхів. Чи плануєте щось робити в цьому плані? Спасибі. Так, ми плануємо зробити 10-й будинок і 12-й будинок, і ще по даному міжбудинковому приїзді. Ми їх розглядаємо додатково, тому що у нас в основному було 2, 4, 6, 8. Але є, десь ми ходили тоді з міським головою зранку обстежували, і було доручення зробити ще дані два будинки. Тому що там є дійсна проблема, і ми сподіваємося, що воно буде передбачено титульним списком, і ми десь тут зробимо, можливо, що навіть є десь найближчим часом. Ну, там буде дороблятися, тобто я знаю, що зараз там по світлу є питання, і там десь переробляють освітлення. Але по-дальшому будемо продовжити цю роботу. До нафти і газу там площадка є, яку треба заасфальтувати, і інші. І також там є територія, яка дуже важливо зберегти за сквериком біля нафти і газу. Ми там побачили, що там треба її закріпити, якийсь там благоустрій зробити. Тобто буде продовжувати. Хоча, щоб ви розуміли, таких звернень дуже багато. Наприклад, ваші сусіди там із Бобикевича зверталися, з Української зверталися. Тобто там ми не можемо тільки в одному мікрорайоні робити. Ми десь намагаємося так от на полія там зробили 10-10А, там зараз полія 6, 8, 4. Але люди звертаються з набережної 2, там через дорогу. Тобто ми намагаємося в кожному мікрорайоні щось робити. Тобто ця робота продовжується, але це не може бути одномоментно. Роками нічого не робилося, а тут якби розпочали, і це неможливо всі двори одночасно зробити у всіх мікрорайонах нашого міста. Руслане Романовичу, до Великодня приїхали діти з Волновахи, сотня дітей. Які враження, як зустріли? Загалом це вже не перше. Це вже не вперше діти до нас приїжджають з Волновахи, з Попасної. До речі, велика делегація на День міста прийде з Волновахського району, з міста Попасної. Крім того, ми плануємо з моїм заступником теж відвідати Волноваху, там і хлопців наших з Карпатської Січі, з інших батальйонів, які служать у Волновахському районі. І діти мали можливість приїхати, побути в наших родинах, бути на Великодні свята. Також минулого року ми практикували на Різдвяні свята. Окремо діти приїжджають і відпочивають з нашими дітками в нашому таборі Лімниця. І цього року ми знову ж таки плануємо діти з Волновахського району, із міста Попасної Луганської області. І переважно це діти з прифронтових сіл, тобто таких як Гранітне, інші, де, направду, це вже села, які і діти відчувають, що таке війна не по телевізору, а вони навіть можуть відрізнити там калібр пострілу,
пострілу, чи калібр, скажімо, з міномета, чи з інших снарядів. І це насправді страшно. І дуже важливо, що ми цю роботу робимо. У нас є хороша співпраця з народним депутатом України Дмитром Лубінцем, який представляє саме цей регіон. Він є ініціатором з їхнього боку. Ми радо відгукуємося. Дуже багато таких різноманітних волонтерських програм відбувається по цілій дні. Там і ми зараз активно робимо так, щоб там і українська церква появилася, вже там є Київський патріархат, зараз виділена земля греко-католицькій церкві. Ну, намагаємося, щоб український світ максимально йшов туди. І така співпраця, і ця угода, яка була підписана між Волноваським районом і Франківським, між Попасною і Франківським, це не просто якась декларація чергова намірів, а вона підкріплена різними проектами. І волонтерськими нашими хлопцями, які там є на передовій, і обміни дітей, і наші колективи, наприклад, черговий раз поїдуть на День міста Волновахи виступати, і на День міста, і для наших хлопців. Тобто ця робота повинна не зупинятися. Нам так склалося, що зараз надзвичайно важко вже діяти такою волонтерською роботою займатися, тому що все-таки є втома в суспільстві. Але цю роботу треба робити, і треба робити на системному характері. І саме органи місцевого самоврядування і покликані такі договори десь підтримувати такі зв'язки. Можливо, ще ми зараз говоримо ще й про третє місто, яке, з яким ми підпишемо угоду. Це, ймовірно, місто Щастя у Луганської області, де теж, можливо, ми підпишемо з ними угоду, тому що це саме ті населені пункти, які є такими, знаєте, знаковими точками. Я, до речі, мав можливість, так вже користуючись нагодою, коли був у Верховній Раді, перейменовували це Щастя, в неї були зовсім інші назви. І символічно, що ми перейменували, і буквально через півроку це місто стало таким нещастям, скажімо так, тому що мав можливість декілька разів його відвідувати. Наші хлопці в Айдарі тут служили, і той же самий Петро Шкутяк, і Андрій Грималюк там, і мали можливість відвідувати, і бачили, ну, що відбувалося. Тому надзвичайно важливо, що такі угоди існують. Угу. Є ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Воістину Воскрес. Алло, пане Руслане, звертається до вас жителька будинку Єбацька 26А. Ага. Там водоканал, ви зробили дуже гарний благоустрій біля будинку, але водоканал чистив каналізацію, вибрав тротуарну плитку, вже другий рік так стоїть, і ніхто навіть на це не звертає увагу. ЖЕК би мав на це звернути увагу. І ще одне питання. В нас не було в будинку газу. Газовики тут три дні рили, копали. І так уже ще до свят, десь дві неділі до свят було. І так залишили то все, не засунули ті, не зробили асфальт, нічого. Так стоїть там щиток, що в'їзд заборонений, і ніхто нічого не робить. Спасибі. То пан Михайло відповість. Ну, власне кажучи, це є розкопки. Ми в першу чергу зараз їх націлюємо, щоб заробити все, що вони поробили, які вкопали по дорогах у проїжджій частині, і після того ми перейдемо в двори. Тому я думаю, що даний об'єкт ми візьмемо, звичайно, ще на контроль, але десь в межах тижня-двох часу вони там зароблять так само. Зараз потепліло, де появиться, чи вже є дорожня техніка, що роблять? Ну, якщо говорити про поточний ремонт, то ми його розпочали. Звичайно, до великодніх свят, на жаль, ми не встигли в силу того, що дійсно було дуже мало часу. Цього року, як ніколи, Великдень дуже швидко. Але вже на сьогодні вже у місті працювали по поточному ремонту. У нас 4 бригади. Ми провели вже тендер, додатково залучивши інших підрядників приватних, щоб вони нам швидше допомагали провести весь ремонт. І сьогодні ми почали роботи з вулиць Медична Коновальця. Так само працювала на шляхопроводі на Незалежності, так само інша бригада ще працювала на Чорновола вулиці, і ще одна бригада створена комунальним підприємством, працює на вулицях Вученецька, туди, де Семененко, в цьому районі. Уже завтра, але ми будемо робити це вночі, з вечора по вулиці Івасюка ми розпочнемо роботи Незалежності, тому що там дуже інтенсивний рух. І так само облавтодор, який так само виграв один із тендерів, у нас розпочне роботи ще в одному напрямку. Тобто вони будуть працювати відповідно по вулицях Довженка, в цьому районі.
Тому ми сподіваємося, що до дня міста основні ями в місті будуть забиті. І далі ми будемо проводити вже плановий поточний ремонт. І великі ділянки будемо так само доасфальтовувати, щоб до кінця року у нас було, до зими ми підготувалися максимально. Тому що зима була досить складна. Ми в цьому році почали посипати сіллю дороги. Ми бачили, що дороги у нас, в принципі, були, навіть коли були дуже сильні снігопади, морози, дороги всі топилися. І ця сіль пошкодила чи ні? Але наслідком того, що от ми посипали тільки сіллю, відповідно, по старому асфальту особливо, вона таким дуже має коренну здатність. От, ну, відповідно, тому ям, в принципі, є більше. Але зате взамін ми їздили по чистих дорогах. Зрозуміло, є ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Воістину воскрес. А скажіть, будь ласка, мене цікаво, чи будуть робити двір Паркова 18А? Угу. Бо в нас у жахливому стані двір. Машини роз'їздилися, ні дитячого двора, нічого немає. Спасибо. Пане голово. Зараз основне завдання – доробити вулицю Паркову, яка, в принципі, тротуари зараз доробляються, вже підготовлено нижнє. Ну, під асфальтування, я думаю, що до Дня міста ми навіть встигнемо вулицю Паркову. І є в планах не тільки Паркова 18, а 18-й той двір. Є депутат міської ради Васильський Данчук. Клопочеться за цей двір. Я думаю, що ми його цього року повинні робити. Також є такий там неподалік двір Хоткевича 67А, от туди, в ту сторону, теж його треба робити. Тобто це одні з найгірших дворів саме в цьому мікрорайоні. Бо ті саме люди звертаються там про той чи інший двір, але все-таки треба визначати пріоритети. Там, де ще можна потерпіти, там, де ще можна зробити поточним ремонтом, то десь ну, пару ям тих заасфальтувати. Можливо, ми цього року навіть підемо таким шляхом, що будемо робити поточний десь ремонт тих дворів, в першу чергу робити двори, які справді є в жахливому стані. Таких дворів в кожному мікрорайоні є декілька, і тому ми в першу чергу будемо їх робити. Окрім того, велике завдання все-таки завершити ті роботи, які розпочали минулого року. Минулого року достатньо велика кількість дворів було розпочато, і важливо його доробити. Не так багато є підрядників, не так є багато кваліфікованих людей, які можуть працювати, і в цьому є проблема. І тому тут треба сконцентрувати увагу на тих роботах. От я не хочу зараз і ставлю підрядників, будь ласка, якщо є площа Міцкевича, Лесі Українки, Станіславська і там Павлика, центральні частини міста, закінчить ці вулиці, а потім можна переходити на інші. Тобто так само в кожному мікрорайоні. Тобто ми визначили пріоритети, завершуємо, потім приступаємо до іншої. Бо якщо ми зараз ще почнемо 12 об'єктів і не буде людей кількості, а ті підрядники будуть розриватися, ну, то роботи не буде ефективної. Тому надзвичайно важливо зараз залучати різних підрядників, які могли би здійснити ту чи іншу роботу. До речі, ці вулиці в середмісті коли завершать? Станіславську, Лесі Українки, Міцкевич? Зі Станіславською вулицею трошки легше, там менше роботи, тому ми десь плануємо так в межах місяця часу і, в принципі, мали би закінчити. Тому що минулого року дуже велика кількість робіт була зроблена. Що стосується вулиць Лесі Українки і Міцкевича, ці вулиці є набагато більшими, набагато складнішими, тому що навіть якщо говорити про типах покриття, які там мають бути, то там є 6 типів різної плитки. Там є 5 типів гранітної плитки, от, і відповідно один тип буде йти бетонної. Тобто таким чином ми бачили, що там перше, я думаю, що з часів, коли реконструювалася вулиця Незалежності, залили бетонну основу під проїжджу частину. От, і загалом досить складні об'єкти. І наше завдання, ми дуже хочемо, щоб ці об'єкти вони залишилися на десятки років для нащадків наших. І щоб за років там, 20-30 хтось йшов по цих вулицях і казав, от були молодці, зробили в такому-то році ще, як воно гарно виглядає. От наше завдання, власне, зробити таким чином. Тому поспішати, звичайно, що ми не будемо, але я думаю, що День Незалежності ми будемо обов'язково зустрічати на цих вулицях. І там вже будуть і дерева посаджені, і лавочки вже будуть, урни. Тобто все так, як ми собі запланували. Маємо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Христос воскрес! Воістину воскрес! Руслан Романович, я хочу вам таке питання задати. Розумієте, я вже пару разів звертався. От така проблема зі сторони, якщо їхати зі сторони Поконувальця, зі сторони аеропорта і пересічення Сахарова вулиці.
І там при повороті направо, ну там конче треба поставити стріло сходцю зелену. Там так багато машин стоїть, розумієте, аж туди, аж до Слов'янки, туди вище, аж до перехрестка, до Матейки. Зараз військовий просто не можеш повернути вже наліво, не можеш виїхати, тому що машини стоять в черзі. І машини стоять, розумієте, більшість всіх машин повертає з Коновальця направо на Сахарова. І всі стоять, чекають. Потім, коли загоряється зелене світло, починають повертати, зупиняються, бо пропускають пішоходів. І виходить, 2-3 машини проїде, і знову стоїш, і знову стоїш. І ну, там би зелену цю стрілочку поставити, і ви б розгрузили цей перехрест. Зрозуміло, спасибі. Розумієте, з одного і з другого боку на цьому перехрестку стоять стрілочки. Спасибі. Дякую. Думаю, що на комісію по безпеці руху ми ще раз попробуємо. Те, що пан Михайло запише, щоб ми обов'язково розглянули це питання. Якщо є можливість, і хай подивляться патрульна поліція, якщо є така можливість, то чому би ні? Багато стрілок ми таких поставили у місті буквально за цих 2 роки. Я думаю, що ну, понад 40 перехрестях десь ми такі стрілки доставили, і вони ефективні, дають свій результат. Комунальний транспорт, 30 автобусів, 30 тролейбусів, коли вже побачимо. Ну, завтра ми отримаємо перші автобуси в 3-й годині, тому приїдуть вже перші автобуси. А взагалі на День міста ми плануємо комунальний маршрут відкрити 27-й, тобто, бо поставка так 2-2-2, тобто до кінця фактично кожного тижня ми будемо по 2 автобуси нових ставити. І ми хочемо вже запустити повністю маршрут, не ставити зараз 2 машини, потім 2 додати, тобто вже запустити повноцінний цей маршрут. Окрім того, сьогодні відбувся вже повноцінно тендер на 24 автобуси, переміг знову ж таки Богдан. Там було 2 претендента – Богдан і білоруські автобуси. І поставка цих автобусів є до 1 серпня 12 автобусів, до 1 жовтня це ще 12 автобусів. Це все нові автобуси, тому вони всі збираються з Луцьку, тобто концерном «Богдан». Вони є низькопідлогові, тобто вони це повністю, крім того, вони ще мають там, навіть якщо бензину, вони мають навіть кілометр, більше кілометра можуть їхати на зарядці, тобто на електриці від акумулятора, тобто, ну, достатньо такі цікаві. Зрозуміло, що ми не можемо собі дозволити там іноземні ще поки що автобуси, ну, але виробника там місцевого і ближнього такого зарубіжжя, то в основному беруть участь по тендеру. Ну, і також відбувся 6 числа тендер по закупівлі тролейбусів. Є 2 конкурента зараз, які будуть на аукціоні цього тижня торгуватися. Тобто це, знову ж таки, білоруські тролейбуси і, знову ж таки, концерн «Богдан». Тобто буде боротьба по ціновій, по цінах, тому будемо бачити, хто буде переможцем. Їх теж будуть поставляти не зразу всі. Є певний графік тих тролейбусів. Крім того, буде залежати ще від кого, ну, хто переможе. Якщо це білоруси, там буде питання розмитнення зразу. Ну, ці питання ми повинні вирішити, але ці... Тут має бути 30 автобусів, 30 нових тролейбусів. Ну, і ми не відмовилися від ідеї. І ми плануємо осінню ще купити 17 бувших вжитку «Вольво», які ми знайшли в Інсбурку австрійському. Все-таки, зважаючи на те, що ми розпочинаємо будувати лінію на мікрорайон БАМ, нам кількість тролейбусів потрібна. І особливо, зважаючи на те, що нам велику кількість тролейбусів, я думаю, що це десь до 20 одиниць техніки треба, ну, скажімо, виводити з експлуатації, тому що є ряд тролейбусів, які дуже вже в такому страшному, жахливому стані, і то, відповідно, їх треба буде замінювати. Ну, але наші глядачі повинні розуміти, зважаючи на те, що ми вкладаємо великі кошти в це, то щось інше не буде робити. Це, ну, не так інтенсивно, можливо, дороги, двори будуть робитися, тому що це автобуси коштують десь порядка, якщо взяти, це близько 150 мільйонів гривень. Це не малі кошти для міського бюджету. Ті ж самі тролейбуси, нехай там є кредит, нехай є грантові кошти, але все рівно це кошти, які треба буде витратити і потратити. Тут я підрахував, що
тільки на таку кількість на лінію тролейбусну, на тролейбуси, на автобуси, ну, порядка 400 мільйонів гривень піде, якщо по кінцевому результату. Ну, але іншого шляху немає. Якщо ми хочемо мати сучасний громадський транспорт, то він не є безкоштовний. Його треба придбати, купити, але це на роки. Тобто свого часу Шкоди були закуплені, вони відпрацювали 20-25 років, десь 30 років. Тобто цей транспорт теж має відпрацювати не менше. І ми розуміємо, що певний період часу ми будемо мати комфортний громадський транспорт і соціальний транспорт. Все-таки в Європі цей транспорт комунальний в переважній більшості, і він несе соціальну нагрузку, тобто і пільгові категорії забезпечує. Ну і паралельно ми оголосили тендер зараз по квитку, єдиному квитку, електронному квитку, і оператора визначили, єдиний оператор в місті Франківську по електронному квитку, це буде комунальне підприємство «Електроавтотранс». І достатньо велика робота вони повинні провести за цей рік, тобто виготовити карточки з фотографіями, зі всім. І цю всю систему, валідатори, система, яка буде обслуговувати, бо це ж не просто так це зробити, вона має бути захищена, вона має бути відповідно єдина система, яка сьогодні працює, яка працює в Україні. Це мого колега свободівця Сергія Надала, який запровадив перший в Україні, який запровадив. І ми зараз вивчаємо саме в першу чергу їх досвід. Є певні нюанси, але я думаю, що ми підемо їхнім шляхом, тому що, по-перше, це економічно вигідно, тобто це не такі великі кошти, як там десь хтось пропонує. Ну і вона працює. Незважаючи на те, що був такий великий в Тернополі страйк перевізників, там реально був страйк перевізників, коли три дні не виходили перевізники. Ну, але якщо ми не будемо мати обліку коштів, як в комунальному, в першу чергу, транспорті, так і в приватному. Тобто такий електронний квиток має бути запроваджений в всьому транспорті. І, наприклад, оці автобуси, що ми зараз закуповуємо, то GPS-навігатори будуть стояти не тільки в автобусі, а ще буде на витраті пального. Це надзвичайно важливо. Тобто ми намагаємося готуватися до цієї реформи. Я вважаю, що це одна з таких найбільших навіть реформ чи найбільших таких напрямків, які сьогодні ми займаємося, це розвиток громадського транспорту. Єдине, що це достатньо громіздкий процес. Ну, від моменту проведення тендерів, там переможець, а виготовити ці обладнання. Але я тішуся, що все-таки ці переважній більшості кошти лишаються на наших виробниках, і це все-таки вкладення коштів виробника того чи іншого тролейбуса чи автобуса. І надзвичайно важливо, що ми цю роботу розпочали. Ну і кажу, завтра маємо перші автобуси, які приїдуть. Нові автобуси в наше комунальне підприємство «Електротранс». Є ще дзвінок. Слухаємо вас. Так, пане Руслане. Так, слухаю вас. Воістину воскрес. Прошу. От дивіться, яка тут історія виходить. Коло будинку 39-го на Молодіжній, там вже люк вкрали десь, та не років 18. Коби не більше. Ну там же діти, розумієте, були, люди ходять. Я знайшов кусок плити і так накрив тут на торці будинку. Звертався, я ще в ЖЕК, 8-й колись було. Не знаю, зараз він там як чиститься, то я вже не знаю, бо я там вже не працюю. Коли я проходжу туди знову, дивлюся, як плита стоїть, коли я ще накрив, так вона до цього часу. Розумієте, яка справа? То там діти, люди живуть. Добре. Я звертався до майстрів, там майстриня була. Потім одного майстра зустрів з водоканалу, кажу, така справа. Добре, ми зробимо. До цього часу не зробимо. Спасибі. Дякую за питання. Думаю, що запишеш, подивися, чи до водоканалу. І накриємо за 18 років. Так. Таких ж об'єктів багато. До речі, яка ситуація з будівництвом моста на Пасічні? Ну, контролюєте? Роботи контролюємо. Щотижня я роблю там нараду. Плавиться метал, тому що ми дали аванс на метал. Паралельно з одного боку вже опора повністю залита бетони, тобто до гори, тобто зі сторони хіміків. Перша опора повністю зроблена вже під відмітку. Далі йдемо. Ну, я думаю, що темпи непогані. І ми декілька, ще, я думаю, з півтора-два місяці нам
нам потрібно для того, щоб повністю ці опори вибити на відмітку. І після того ми почнемо варити саму основу. Тобто приїде перший метал. Це достатньо така складна процедура, тому що ці балки треба буде насовувати, потім на ті балки знову ж таки насовувати, варити. Тобто це, ну, робота надзвичайно важлива. Але робота не припиняється. Окремо хочу сказати, ще відбудуться два тендери. Один тендер по облаштуванні корита дорожнього по вулиці Хіміків, тому що там треба зробити дорогу. І другий тендер по самій розв'язці. Тобто, хоча опора вже зроблена під ту розв'язку, тобто вона суцільна, бетонна, але сама розв'язка повинна бути зроблена. Окрім того, нарешті проблема роками, яка не вирішується на вулиці Недрічній по затопленню, її буде вирішена, тому що зараз по бетонці колектор, відповідний водоканал має призначення, кошти він зараз буде робити, і ця вулиця Недрічних буде зроблена. Ну і паралельно буде зроблена вулиця Ушинського і вулиця Княгинин, що дозволить також розвантажити і можливістю об'їжджати. Зрозуміло, маємо ще буквально 3 хвилини ефіру, останній дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я є мешканцем вулиці Сніжної. Тут дуже гарно біля нас зробили скверик, але питання залишається ось в чому. Дороги немає біля лікарні. Коли плануєте, як то кажуть, там щось робити? Спасибі. Помилка бета. Ну, є закладені кошти в управлінні капітального будівництва. Я думаю, що цього року ми це зробимо. Час, коли, я ще не можу сказати, ми повинні порадитися з директором капітального будівництва, але кошти і призначення є на цю вулицю. Михайло, коротенько, хвилина, буквально. Нові смітники, нові зупинки. Яка ситуація? Ну, смітники, зупинками називається управління транспорту. Я знаю, що вже тендер в них там проведено, і вони почнуть вже отут ставити. Що стосується смітників, то ми провели тендер вже на смітники в центральній частині міста. Тобто ми будемо замінювати ті старі урни, які там вже по декілька років поржавілі, будемо замінювати на нові. Ну і плюс так само зараз буде погоджено титульний список на об'єктів, які будуть виконуватися по заміні контейнерних майданчиків, по влаштуванню боксів. Будемо цю роботу продовжувати, під'їзна дорога до контейнерних майданчиків. І я думаю, що вже десь з травня-червня місяця ми цю роботу так само розпочнемо. Я вам дякую за цікавий ефір, за цікаву розмову. Бажаю успіхів. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора. Дякую, на все добре. Бачення.